Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні в нас гості із області, а саме із Очакова. Народний хор-ветеран відділу культури Очаківської міської ради. До нас приїхали Антоніна Гай, керівник цього колективу, Тамара Котова, хормейстер, Дмитро Дубовий, учасник та соліст цього колективу, Вікторія Гудкова, учасниця та солістка, а також Олександр Старовойтов, учасник народного хору «Ветеран», а також керівник чоловічого вокального ансамблю «Соколи». Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Пані Антоніно, одразу до вас запитання. З чого все розпочалось? Ну, як сказати, з чого почалось у нас все? Спочатку нас пригласили в соцзахист. Собралась небольшая група людей по інтересам. Кто вышивал, кто рисовал, а кто пел. И пригласили, я работаю в музыкальной школе, меня пригласили помочь им попеть. И вот мы начались. Начались у нас репетиции. Вначале у нас было немного людей, человек 15. Репетировали мы и сделали репертуар. И первый раз мы выступили на площади в 96-м году. Тобто вашому вот колективу это... більше 20 років вже? Так, більше 20 років. Той рік ми святкували 20-річчя. У своїй творчості про що ви співаєте? Які теми, скажімо так, зачіплюєте? Взагалі, нам дуже то вподобає українська народна пісня. І основою нашого репертуару є українська народна пісня. Багато ми співаємо патріотичних пісень. В нас є свої композитори і автори пісень, да. Вони складають теж пісні свої, і ми виконуємо ці пісні в своєму хорі. Польські співають. Ми виконуємо польські пісні, білоруські пісні, російські. Ну, взагалі, це українська пісня. Пані Тамаро, а яка вам до вподоби пісня? У мене багато пісень. Ну... українські народні пісні, українських композиторів. Ну, сказати, що якась одна, не можу. Багато, багато пісень ми любимо. Як взагалі давно ви співаєте? Розкажіть свою історію. Я співаю з дитинства. Навчили мене співати мої тато і мама. А потім я працювала в музичній школі. Хормейстером. А коли пішла на пенсію, мене запросили у хор «Ветеран». І вже п'ятий рік працюю хормейстером. Чи брали ви своїх дітей на репетиції? Так, да. У мене доросла донька. Вона була у нас в заняттях, на зборах. Всім подобається, чим я займаюся. Всі підтримують, так? А як же? І онук підтримує. І донька. Пане Дмитро, а ви як потрапив до колективу? А як? Пам'ятаю, якийсь був праздник чи свято, і виступає хор «Ветеран». А хто-то сказав, що я вже щось десь співаю про себе. Ну і запросили один раз, а так понравилось, так і вже скільки років, Антоніна, я? Да, більше 10 років. Більше 10 років. Солірують, поємо, вдохновляємо. Де зазвичай виступаєте? На яких заходах, можливо? На яких? Де запросять, там і виступаємо. Красний Крест запросив, виступаємо. Соцзащита просить, виступаємо. Інваліди просять, виступаємо. Ці старенькі наші, як город, місто там за Миколаєм. Кам'янка. Два рази їздили, в Кам'янку виступали. Дом престарілих. Дуже люди довольні, такі довольні. Відпускати не хочете. Іще приїжджайте. В санаторій. І на нас благодарність, то, що люди подобаються людям. Ми знаємо, що ми, недаремно ходимо в хор «Ветеран». Пані Антоніно, доповніть, будь ласка, де ви ще виступаєте? Я знаю, що ви навіть у конкурсах і в оглядах берете участь. Ви знаєте, ми настільки багато за ці 20 років провели концертів, що я всі навіть, може, і не згадаю так просто. Але те, що нам запам'яталося, це поїздка на Житомирщину.
на фестиваль «Мамина пісня». «Мамина», на фестиваль «Мамина вишня», присвячений Анатолію Пашкевичу. По-перше, це була така дуже гарна поїздка, і ми поїхали туди майже всім колективом. Нас добре зустрічали, ми зав'язали тісні зв'язки з тими колективами, і вже це ми їздили десь 6 років тому назад, і зараз нас запрошують там раз в 2 роки. Вони до нас, він до них? Так. Да. І так, підтримуємо тісні дуже зв'язки з ними. Потім саме таке, оце, кажуть, свіженьке, це цей рік, да, в нас такий був насичений, дуже, дуже насичений. В нас була поїздка в Закарпаття, пісня, конкурс стрілецької пісні, називається «Красне поле». І наскільки нас там приємно зустрічали, що ми були вражені. Особливо Соколу. Чоловічий ансамбль. Ми настільки приємно були вражені, що куди ми не зайшли, в якусь кав'ярню зайшли, нас запрошують. На вокзалі ми там чекають, нас всі до нас звертаються, ну дуже приємно було. І потім ми ж теж, як кажуть, зв'язали з ними зв'язки, і вони приїжджали, ось у нас був фестиваль «Музичний драйв», і вони приїжджали до нас в гості. І житомиряни приїжджають, і Хуст приїжджав, ну, київляни. Ще в нас була поїздка така гарна до Києва. На День захисника вітчизни ми провели концерт в ДК «Арсенальний». І там ми з фронтовички познайомилися з колективом і провели ряд концертів. Це такі запам'яталися у нас концерти. А так, після того, як ми приїхали з Хуста, через тиждень ми виступали на Миколаєві. «Мамина». Материнська пісня. Материнська пісня, де зайняли друге місце. Потім кінцем місяця «Музичний драйв», третє місце ми зайняли. Ну і так, у нас насичена така програма, часто ми на концертах виступаємо. Імені Аркаса, у цьому році буде, вересні місяці ми теж будемо приймати участь. І присвячений Тарасу Григоровичу Шевченка, ми виконували «Реве та стогне Дніпр широкий», таке запам'яталась нам ця пісня дуже. Пане Олександр, ви також разом із колективом виступаєте, але ж і окремо у вас є свій колектив, так? Що це за колектив? Я так розумію, це паралельно. На базі хора «Ветеран» мужський колектив. Ну, мужчин у нас більше, у нас 9 чоловік мужчин. Ну, от 6 чоловік таких, як би сказати, подобрано було. І ми от виступаємо дуже давно. Починало з 4 чоловік, зараз вже 6 чоловік. Тоже принимаем и отдельное участие приглашают, потому что иногда бывают маленькие концерты, то есть ну, не такие объемные. И с хором, то есть в концерте принимает участие, поем хор, потом ансамбль «Соколы», то есть разнообразие программы. Очень хорошо принимают везде. И, да, а как вы давно взагалі співаете? И как давно в цьому коллективе? Ну, в хоре я пою тоже больше 10 лет. Вот, мне очень понравилось. Я когда пришел в хор, это было, конечно, правильно руководитель наш сказал, что это был не очень большой, а сейчас уже больше 32 человека уже. Это 35. Значит, даже 35, вот, группой, да. Увеличится, увеличится. Люди идут, людям нравится. В основном состав пенсионеры, конечно, но ветераны есть ветераны. Мы, наша основа, конечно, это День Победы, когда или встреча с ветеранами. И вот в ансамбле «Соколы» мы начинали песни, тоже у нас в основном были тематика военная. Экипаж, военная тематика, там «Смуглянка», «День Победы», все. А также мы поем разнообразие и на русском языке, и на польском, и на украинском. А у нас и девочки подпевают, журавушка еще такая есть, у нас, да, есть. Так что... Это еще окремо, еще коллектив, да, еще жіночі. Ну, просто еще на базе, так как нас багато, не на весь концерт, не на всякий концерт ми можемо запросити весь хор. Тому ми створили невеликі такі камерні групи. Камерні, так. Да. От «Соколи» в нас, я говорю, 6 чоловік. Потім «Вдохновіння», 4 чоловіка, це женський учасник. Ось Діма Дубовий, теж його один мужчина, 3 жінки.
потім «Журавушка», є дуети і тріо. Тобто, якщо нам сьогодні дзвонять і кажуть, завтра концерт, ми на телефон і вже готові. Колектив називається «Ветеран». Чому саме така назва? Тим паче, я тут бачу, не всі у нас... А це наша учениця. Це вже учениця. Це вже наша учениця. Потім ми запрошуємо ще й дітей своїх. Що, от, якщо в нас йде звітний концерт, то ми обов'язково запрошуємо дітей. Тому що я працюю в музичній школі, ми беремо хор звідти. І в школі теж ми часто виступаємо, просто зі школи. Творчі вечора у нас обов'язково. Да, творчі вечори. І 5 років тому назад защитили звання народного. Більше. Ну, 5 чи 6 років. Звання народного. У 10-му році. Пані Вікторія, як вам взагалі співається в цьому колективі? Добре. Не ображають вас? Дуже приємно петь, коли вот Тамара Николаевна моя учительница, Антонина Николаевна моя учительница. Я очень уважаю этих людей. И приятно петь со старшими людьми. Очень приятно. Да. Какая вообще атмосфера вот царит в этом коллективе? Дружелюбие. Вот, когда смотришь на их отношения, вот, ну... Одна семья. Уважение, уважение, почтение. Насколько я понимаю, это вас руководители пригласили, да? Да, да. Ваши учителя. А учителя чего? Если не Тамара Николаевна, учительница моя по пению. Она меня учила пению. Вот. Я сейчас тоже работаю учителем. Вот. Тоже пение преподает. Тобто можно сказать, ветеран, це не тому, що там ветеран чогось, да? А у вас ветеран, тому що от прийшли в колектив, співають і все, ви вже ветерани. Ви постійно, постійно. Да, нас і молодші люди. Так. Да. Сьогодні ви також будете виконувати твори. Да. Твори, тому що от, сьогодні свято День Незалежності. Що ви сьогодні будете виконувати нам? Ну, ми з Вікою заспіваємо українську народну пісню «Місяць на небі» акапелла. Чому обрали цю пісню сьогодні саме? А вона нам подобається. Співуча, лірична. Українська. Українська. Да. Потім ми будемо співати з хлопцями нашими. «Два кольори». «Два кольори». І українську народну пісню «Мав я раз дівчинонька». Веселеньку таку. Тобто у вас вже навіть тріо тут образувалося? Да. Да. «Мав я раз дівчинонько». Чепурненько. Чепурненько. Пані Антоніна, ви не співаєте? Вона грає. Акомпаніатор. Тобто головне зібрати колектив, так, підтримати цей дух творчості. Ну, голос є хороший теж, вона стісняється. Ми, мабуть, на наступний ефір її запросимо і спеціально сольну пісню виділимо. Добре, добре. Розкажіть, будь ласка, взагалі, чому ці твори вибрали саме на наш ефір? Ну, ви знаєте, по-перше, ось ми в хуст возили, мав я раз дівчинку, ми хором її співали. І вона настільки там приємне враження справила, так? Справила, так. Да. Ми, правда, хором пілі всі. Що, я ж говорю, нас взяли на гала-концерт цієї пісні. Тому я так думаю, що зараз ми не тим складом будемо її співати, але вам покажемо. Думаємо, що вам сподобається. Я думаю, в цьому складі так буде так. Гарно прозвучить. Як кажете, головне, що пісня гарна. Так. І гарно виконує, да? Уже ж ветерани виконують. Постараємось. Так, і дуже хотілося б окреме запитання виділити саме тим, хто вам допомагає. Ну, по-перше, у всіх поїздках, тому що це ж затрати, фінанси, нам допомагає наш міський голова Сергій Миколайович Печков. Це по-перше. Потім нам за відділком культури Тетяна Яківна Мироненко. І наш режисер по культурі Тетяна Олексіївна Панечівна. Да. Це три великолепні. Оце три кита. Да, да, да. Да. Це культури. Наші, як кажуть, вони допомагають нам, постановка всяких творів. І якщо зайдеш до Тетяни Яківни і кажеш, що це треба, вона вирішить любі проблеми. Давайте тоді на завершення нашої програми побажаємо їм, а також усім взагалі учасникам колективу вашого і всім миколаївцям, всім українцям на День Незалежності, що б ви хотіли побажати? По-перше, миру. По-друге, здоров'я. Злагоди. Злагоди, щоб було. І всім щастя.
Дякую вам за такі теплі слова. Я також приєднуюсь до них. І ми приєднуємося. Всі приєднуються. Да, да. І сьогодні тоді пропоную нашим глядачам поринути в атмосферу свята, в атмосферу пісні і послухати, як виконують пісню саме народний хор «Ветеран» міста Очакова. Дякую, що ви були з нами. Не перемикайтесь. Незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоними, червоними і чорними, і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори. Душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а чорному журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої дороги, переплились, як мамине життя, мої сумні, мої сумні і радісні, і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а чорному журба. Мені лінула очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горсточок старого полотна. Моє життя, і вишите моє життя на ньому, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори. Тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає.
темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчили? Шичку рум'яненьку, гей, гей, га, ука-ка, дівчина, рибчина молода, гей, гей, га, ука-ка, дівчина, рибчина молода. Посилав я старостів у неділю, дома погуляємо на весіллі, гей, гей, га, ука-ка, дівчина, рибчина молода. Дівчина молода, мала повернутися з рушниками, але повернулися з гарбузами. Гей, гей, га, ука-ка, дівчина рибчина молода. Гей, гей, га, ука-ка, дівчина рибчина молода. Чому супротився батько рідний, бо вона багата, а я бідний. Гей, гей, га, ука-ка, дівчина рибчина молода. Гей, гей, га, ука-ка, дівчина рибчина молода. Думав я втопитися з тої злості, та вода холодна, я ломить кості. Гей, гей, га, ука-ка, дівчина рибчина молода. Вже про галичаночку не думаю, бо на Дніпрянщині 10 маю.